Прийшла весна, однак оці порі не все розцвітає. Часом нас атакують сухі шкіри, безсоння та пригнічений настрій. Причина – весняний гіповітаміноз. Лікарі кажуть, навесні організм потерпає через незбалансоване харчування та дефіцит сонця. Від цього не застраховані ані дорослі, ані діти. Як зміцнити здоров'я та покращити самопочуття, знає Марія Трибушенко. Ламкість нігтів, випадіння волосся та слабкість – усе це добре знайомо дніпрянці Яні. Щовесни дівчина стикалася з такими проблемами, поки не сіла на збалансовану дієту з високим вмістом овочів та фруктів. Тільки правильні фрукти, правильні овочі, звісно ж, під стать сезону. Якщо це осінь, то це, наприклад, якась тиква. Якщо це зима, то, скоріше всього, це будуть, опять же, якісь корнеплоди, які зберігаються, але не картошка, не крахмальна. Ну і яблуки, знову такі морков, яблуки, зелень. Лікарі кажуть, частіше за все люди плутають авітаміноз з гіповітамінозом. Гіповітаміноз характеризується дефіцитом одного або декількох вітамінів в організмі. Серед основних симптомів – втома, апатія, головний біль, сухі шкіри, ламкість нігтів та знижений імунітет. Якщо якогось вітаміна не поступає взагалі, тобто навіть в малих кількостях, то ми говоримо об авітамінозі. Це вже проявляється тяжелими специфічними заболіваннями. К счастью, в современном мире авитаминозы в развитых странах практически не случаются. Поэтому у нашего населения, да, скорее всего, может быть гиповитаминоз. Найчастіше у міжсезонні організм відчуває дефіцит вітамінів Е, Д, В та С. Проте прожогом бігти до аптеки по вітаміни медики не рекомендують. Радше радять звернути увагу на харчування та збалансувати в раціоні білки, жири та вуглеводи. Крім того, вживати щодня не менше 2 літрів води. А от споживання солодощів, булочок та фастфуду варто обмежити. В раціоні повинні присутствувати кожен день всі групи продуктів. Це білки, тобто м'ясо, риба, це яйця, це кисломолочні продукти, це крупи, злаки, це обов'язково овочі різнообразні і немного фруктів. А от нормалізувати вітамін Д за допомогою харчування не вийде, кажуть лікарі. Його наш організм самостійно утворює на 90%, проте лише під сонячними променями. Тож краще якомога більше часу проводити на свіжому повітрі. Необхідно нормалізувати режим дня. А саме, коли організм виснажений після зими, йому постійно хочеться спати. Але після спання він все одно почувається втомленим. Тому якомога частіше намагайтеся відпочивати, намагайтеся виробити звичку лягати та прокидатися в один і той же самий час. Змушуйтеся прокидатися вранці, більше рухатися, активно проводити свій день та якомога більше перебувати на свіжому повітрі. Тож, аби мати міцний імунітет, гарний настрій та здоровий вигляд, треба правильно харчуватися, займатися спортом та уникати стресів. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Сергій Язовських та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал відкритий.